Середня зарплата українців у вересні зросла від початку року, каже прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Але у кожному регіоні вона різна. Де найвища? Давайте дізнаємося з нашого матеріалу. Середня зарплата українців у вересні зросла до 11 998 гривень. Однак таку отримують далеко не у всіх містах країни. Найвищий середній оклад зафіксований у Києві, а найнижчий – у Волинській області. Про це свідчать дані Державної служби статистики. Рейтинг регіонів з найвищою середньою зарплатою за вересень 2020 року очолюють місто Київ – 17 253 гривні. У вересні ж 2019 року було 15 626 гривень. Донецька область – 12 981 гривня та 11 906 гривень у 2019 році. Київська область – 12 109 гривень. У вересні минулого року сума становила 11 166 гривень. Найнижча зарплата за вересень 2020 року зафіксована у таких обласних центрах. Волинська область – 9 766 гривень, 8 858 гривень у вересні 2019 року. Чернівецька область – 9 871 гривня, 8 337 гривень за вересень 2019 року. Херсонська – 9 875 гривень, у вересні 2019 року – 8 352 гривні. Ну і зараз можемо поговорити про ці цифри і про те, як заробляти більше. З нами на зв'язку Ліна Клібанова, представниця громадського об'єднання «Комітет підприємців України». Пані Ліно, вітаємо вас в ефірі Суспільної студії. Отже, ми навели статистику про зростання середньої зарплати. Скажіть, будь ласка, які фактори вплинули на це? Ну, ви знаєте, статистика по середній зарплаті – це одна річ, вона базова, стандартна. Середня зарплата в нас зростає і її рахують з того, що є на ринку. Але в нас більша проблема – це мінімальна зарплатня, яку диктує нам влада, і яку кожен рік пересматрюють. І замість зменшення ми бачимо тільки вище, вище і вище. Які це проблеми продукує для вас? Пані Ліно, які проблеми це продукує для підприємців? Ну, дивіться, яка річ. Знаєте, коли Гройсман в свій час зробив перше таке постмайданне підвищення, підприємці назвали це «Глустрий-200». Тому що це такі, знаєте, постріл в голову для бізнесу. Тому що коли влада красиво каже, що це ж така класна річ, ми ж так думаємо про наших людей, ми підвищуємо зарплатню, але це по факту підняття податків. Власне, ще до вас питання таке. Якщо жорсткий карантин повернеться, так, як це вплине взагалі на ринок, на середню заробітну плату? Де зросте зарплата, де навпаки знизиться? І найголовніше, чи буде підприємцям чим платити зарплату найманим працівникам? Оце головне питання, про що ми кажемо кожен раз, коли справа стосується локдаунів. Бо вже кілька місць, де вони запропонували ввести знов локдаун, підприємці вийшли на вулиці, тому що вони протестують проти цього, це смерть для бізнесу. Ми розуміємо це. І в інших країнах, і Польща, і Словаччина, і європейські країни, там така ж сама ситуація. Локдауни – це гибельна річ для бізнесу. Тим більше, що ми живемо не в країні, де в нас є якісь залишки, де в нас є якась подушка, на яку ми можемо сподіватись. Ми живемо на голу нитку. От що є, то і є. Тому середня та зарплата, вона зростає. Це стандартна річ, яка стосується інфляції, яка стосується ситуації на ринку праці. Степ-бай-степ вона повільно зростає. Але
ситуації, коли нема людей, котрі купують, в них нема грошей, маленькі ресторанчики, крамнички, все зачинено. Звідки людям брати гроші на цю зарплатню, яка потім буде якось там зростати? І коли ми кажемо про середню зарплату, окей, це красива лінія на графіку, а коли ми кажемо про мінімальну зарплатню, це те, що залежить від держави. І те, що з січня нового року вона в нас зростає аж на 1000 гривень, це біля 20% зростає мінімальна заробітна платня, а до неї прив'язані і ЄСВ, і єдиний податок для маленьких підприємців, для другої групи, і штрафи усі прив'язані до цього. І купа ще речей. Ми розуміємо, що навантаження на підприємства будуть такі, що малі бізнеси будуть зачинятися. Яка допомога вам потрібна від уряду? Яка допомога від уряду вам потрібна, якщо можна коротко? Ви знаєте, якщо в європейських країнах там дають якісь дотації, кредитують, ми кажемо одне, ми розуміємо, що грошей в держави нема, ви не можете нас дотувати і кредитувати. Не чіпайте нас, зробіть нам податкове навантаження нижче, якщо це можливо, і не чіпайте. А вони замість того, щоб зробити менше, роблять більше і нав'язують нам фіскалізацію тотальну і ще купу красивих речей, які ведуть до того, щоб цю нещасну корову вже тягнути на кладовище. Пані Ліно, дуже дякую, що долучилися до нашого ефіру. Ліна Клібанова, так, представниця громадської організації комітету підприємців українців. Ну і до нас долучається Владислав Грєзєв, засновник платформи з працевлаштування. Владиславе, привіт тобі. Доброго дня, Владиславе. Отже, до вас, як до кадровика, практичні поради хочемо почути. Чи потрібно торгуватися з роботодавцем і чи погоджуватися на те, що пропонують? На зарплату, яку пропонують. Ну, дивіться, тут треба адекватно оцінювати свій фах, свій досвід. І якщо сума, яку вам пропонують, вас реально не задовільняє, якщо цього не буде достатньо, щоб ви себе відчували комфортно і змогли всі свої зусилля, енергію направляти на продуктивну працю, то, напевно, на такі пропозиції погоджуватись не потрібно, тому що ви далі будете нещасливі, не зацікавлені в тому, щоб максимально себе проявити на тій роботі, і представець теж буде, зрештою, незадоволений. Ну, а якщо вибору немає, скажімо, особливого, от є вакансія, все ж таки, до якої межі можна наполягати? Де межа компромісу між роботодавцем і найманим працівником? Ну, як правило, від пропозиції, яку працедавці в основному пропонують, можна підвищувати свої очікування, ну, там, відсотків на 25-30. Угу. Це ось така от гандикап, який, в принципі, закладається переважною більшістю працедавців. Якщо вони дійсно зацікавлені в конкретній людині, вони можуть розглянути таке підвищення. А як правильно це робити? Ой, мені не вистачає, чи все ж таки продавати себе з іншого боку, що я коштую набагато дорожче, мої послуги взагалі-то мають оцінюватися дорожче? Ми рекомендуємо, в принципі, на будь-яких співбесідах говорити так, як є насправді. Тобто аргументувати свою позицію реальним станом справ. Якщо дійсно це вимога, наприклад, суто пов'язана з тим, скільки грошей потрібно, щоб проживати, говорити про це. Якщо ви вважаєте, що ви все ж таки як фахівець вартуєте більшого, теж це зазначати. Владиславе, от ви шукаєте кадри, зокрема, для державного сектору, молодих реформаторів, як то кажуть. Наскільки зараз взагалі вигідно йти працювати в державний сектор, взагалі на державну службу в бюджетні установи? Достатньо вигідно, дуже багато вже відбулося реформ, пов'язаних з державною службою, де зарплати в різних відомствах стали ринковими. Це по-перше. По-друге, є програми технічної допомоги наших партнерів західних, і там зарплати навіть є такі, що і більші, ніж середні по ринку. Тому стосовно зарплат, майже скрізь вже в державному секторі, в центральних органах виконавчої влади, все ок. А між іншим, президент Володимир Зеленський не один раз казав, що в країні панує кадровий голод. А ви безпосередньо маєте справу з пошуком кадрів? Чи є кадровий голод? Чи не все так погано?
Ні, кадрового голоду немає. Досить багато чудових, кваліфікованих і високоціннісних фахівців, які готові працювати на державу. Кадрова політика Зеленського погана, і ми, зокрема, спілкувалися із ним, з його командою, пояснювали, чому його стратегія, тактика така погана, чому не хочуть іти саме під його шефство працювати люди. Владиславе, а як бути людям, скажімо, категорії 50+, які втрачають роботу, і в цьому віці, коли тобі за 50, знайти роботу не так вже легко? Якщо є готовність до навчання, до нового, зараз купа є можливостей пройти там якийсь онлайн-курс, зрозуміти, як працюють цифрові технології, вакансій в цій сфері, ну, дуже багато. Можна навчитися елементарним навичкам роботи з Excel і працювати потім аналітиком, вміти шукати інформацію в інтернеті. На такій позиції є там різного порядку початкові позиції, готові брати людей без досвіду і готові взяти, наприклад, людей старшого віку, які, ясно, що підуть на нижчі оклади, але почнуть свою кар'єру будувати заново, фактично. Це можливо. Так. Дякую, Владиславе. З нами на зв'язку був Владислав Грєзєв, засновник платформи з працевлаштування. Сподіваюся, що ці практичні поради стануть у нагоді багатьом. Ну, а в Євросоюзі єдиної мінімальної зарплати немає. Рівень доходів громадян разюче відрізняється. Найменше отримують на сході Європейського Союзу, найбільше – на півночі. Там суми доходять до 70 тисяч гривень щомісяця. І це, нагадаю, мінімальна, не середня оплата праці. Де живуть найбагатші європейці, а де найбідніші – давайте подивимося у нашому огляді. Найнижчу мінімальну зарплату в Євросоюзі отримують жителі Болгарії. В еквіваленті це близько 10 тисяч гривень. Найбільше – Люксембургу. Там місцеві мають мінімум 70 тисяч гривень щомісяця. Щодо західних сусідів України, то всі вони входять у групу з найнижчими зарплатами в ЄС. В Румунії це 15 тисяч гривень, в Угорщині – на 800 гривень більше. Жителі Словаччини та Польщі мають приблизно однакові мінімальні зарплати – близько 19 тисяч гривень. У Франції та Німеччині цифри теж приблизно схожі – близько 50 тисяч гривень. Проте мінімальну зарплату мають не всі країни-члени Євросоюзу, а лише 21. Подібної практики не існує, наприклад, у Данії, Австрії, Швеції, Фінляндії та на Кіпрі. Там уряду лише фіксують середній дохід громадян. Мінімальний же нічим не обмежений. Регулюється він лише колективними угодами. Також у Брюсселі тривають дискусії щодо єдиних норм встановлення мінімальної зарплати в Євросоюзі. Проєкт вже розробляють в Єврокомісії. Проте, кажуть, він носитиме лише рекомендаційний характер. І держави зможуть відмовитись від запропонованих Брюсселем мінімальних зарплат для своїх громадян. Вадим Грінько, Суспільна студія. Ну, а, власне, як справи з пошуком роботи і з оплатою праці в сусідній Польщі, ми будемо говорити зі Станіславом Пічуріним, спеціалістом відділу легалізації іноземців. Пане Станіславе, раді вітати вас в ефірі Суспільної студії. Ми сьогодні говоримо про середні зарплати. Щойно наводили цифри, що у Польщі середня зарплата 19 тисяч гривень, якщо їх перевести на гривні. І зрозуміло, чому тут це вабить туди багатьох українців. Але от питання, чи українцям платять такі самі зарплати, як і полякам на цих же позиціях? Добрий день, студія. Могу сказати з уверенністю, що помимо того, що українці зарабатують, як поляки, некоторі українці зарабатують такі ж, ну, тобто, більше зарабатують, ніж громадяни Польщі. Є совершенно самые разные професії, за які беруться українці, за які поляки по каким-то причинам ну, не хочуть працювати на таких роботах. А можливо, там умови праці гірші? Поляки не хочуть йти на важке виробництво, наприклад. І з цим це пов'язано? Да, это, кстати, один из факторов. То есть не каждый поляк будет работать, допустим, где-то там на линии, на продукции, там собирать какие-то медицинские наборы и так далее. Поэтому это такая вот легкая работа. Не, ну, сложно назвать эту работу легкой, потому что то есть это работа на ногах, работа с техникой, работа с аппаратурой и с ней нужно уметь справляться. Ну, наши справляются.
Ну і багато ж на будівництві працюють, а там не легші умови. Ось зима, наприклад, йде постійно на свіжому повітрі і в дощі, в холод. Ну, і ми звикли чути, що українці їздять на роботу до Польщі або в сфері обслуговування, або на сезонні роботи. Але все ж таки, якщо говорити про роботу за спеціальністю, як багато українців працює за спеціальністю у Польщі зараз? Чи є у вас такі дані? Смотря еще какая специальность. Ну, допустим, вот если брать сферу, ну, вроде как педагоги, учителя, нет, здесь украинцы, это может быть какие-то единицы. Я, допустим, еще не встречал ни одного украинца, который переехал в Польшу и работал бы учителем. А также, ну, сфера медицины, опять-таки, если человек имеет диплом, он должен его подтвердить в Польше. То есть пройти там, ну, как, по-моему, называется, нострификация. Так. Вот. И можно работать. А сфера IT? IT-сфера также, да, здесь задействована. Есть в нашей фирме клиенты, которые, я видел их трудовые договора, я видел, сколько они получают, довольно-таки приличные цифры, как для заробітчанина. Ну, а от, власне, це суми такі ж, які отримують і, наприклад, польські айтішники, чи все-таки менші? Вот за это вам не скажу, не сравнивал. Дякую дуже вам за те, що долучились до нашого ефіру. Це був Станіслав Пічурін, спеціаліст відділу легалізації іноземців. Був з нами на зв'язку із Польщі.